на 777 пригоди всім. Друзі, повертаємося до ефіру 24 каналу. Продовжуємо говорити про найважливіші, найцікавіші теми і події сьогоднішнього дня, п'ятниці, 26 квітня в Україні. В студії працює Анастасія Зазуляк і Андрій Дрозда. Ну і далі поговоримо трохи про наших північних сусідів, але не про Росію, а про Білорусь. Там теж цікаво. Лукашенко виповз на широкий загал, виступав довго, натхненно, наговорив такого, що, як то кажуть, шуба звертається і подекуди і вуха в трубочку, що називається, тем. Насправді багато і несерйозних, скажімо так, лунало з боку Лукашенка, але були і серйозні питання. Ну, зокрема, знову ж таки, тематика чергового нападу, загрози нападу на Білорусь звучала, в цьому контексті підігріває, от, скажімо так, подібну тематику Лукашенко вже тривалий час. Він вже і на полігоні з Песиком виступав перед генералами, де говорив, що треба готуватися до війни проти Литви і проти Польщі, проти всіх навколо. І тепер знову каже, що йому так доповідають його спецслужби Лукашенкові, що якісь дрони атакують, виявляється, не тільки Росію, але і Білорусь. І ці дрони, на думку оточення Лукашенка, летять з Литви. Білорусь дійсно вже була за крок до Третьої світової війни, принаймні так думає сам Лукашенко і його очільник КГБ. І дійсно це зараз заява не жарт, цілком серйозно. Очільник КГБ вчора заявив про те, що начебто білоруси завадили ударом дронів по Мінську з Литви. Дуже про це заявив відкрито, але абсолютно жодних деталів відмовився називати. Каже, що наразі ця інформація не буде доступна для суспільства. Тож все, що ми маємо, це просто заява про те, що якісь дрони невідомі летіли із Литви до Мінська. І от такі відчайдушні білоруські сили ППО з ними справилися. Тут навіть цитата цього Івана Тертеля є, очільник Комітету державної безпеки Білорусі. Гострі чекістські заходи. Так, гострі чекістські заходи. В результаті гострих чекістських заходів зірвано цю атаку було. Захистили чекісти Білорусь. Отак от воно сталося. Ну, це справді така вчора заява була, але жодних фактів серйозних не було наведено, звісно, що. І відразу у Литві, в Збройних силах Литви відреагували на цю повну маячню. Причому не одна людина, абсолютно коментували всім, кому було тільки не лінь. І от, наприклад, представник відділу стратегічних комунікацій армії сказав, що це повна дезінформація, і він не може назвати такі заяви ніяк інакше, як маячнею. А також представниця комунікаційної служби командувача армії заявила, що такі заяви з Мінська є неправдивими звинуваченнями, наголосивши, що Литва не здійснювала і не планує здійснювати ніяких ворожих дій стосовно інших країн. Також очільник Литовського національного центру кризового реагування відреагував на таку інформацію і заявив, що такі подібні заяви білоруських посадовців про якісь нібито угрупування на території Литви і Польщі прагнуть нашкодити Білорусі. Насправді не є чимось новим, і отакі наративи тривають уже доволі довгий період часу, і вони ставали особливо активними якраз під час оборонних навчань НАТО у державах Балтії, які нещодавно відбувалися. А от Лукашенко виходив з такими ще заявами на початку березня, знову ж таки, тоді відбувалися ці навчання. А зараз пропускаю, що таку історію вигадали суто для внутрішнього її аудиторії на тлі проведення всебілоруських народних зборів. От якраз вчора під час цих всебілоруських народних зборів Лукашенко видав чимало заяв, і одна з них якраз стосувалася того, що згодом десь там країни НАТО будуть нападати на територію Білорусі, тому що частина опозиції хоче захопити одну із територій і буде закликати НАТО ввести війська. Все, що ми зараз тут з вами обговорюємо і розповідаємо, це справжні заяви Лукашенка, тобто це нікому, як то кажуть, не приснилося, але думає цей білоруський псевдопрезидент, що дійсно Литва вже на нього нападає, збивають дрони і знову ж таки будуть окуповувати якусь частину Білорусі. Тому виглядає це дійсно все нічого більше, як маячня, і говорити серйозно, в принципі, про такі заяви навіть неможливо. Але, зрештою, ця мілітарна риторика від Лукашенка несеться постійно, і такі нові чудернацькі плани можливого нападу на Білорусь видає він з певною регулярністю, скажімо так. У цьому випадку, що знову ж таки це свідчить про те, що Білорусь готується сама здійснювати провокації на прикордонні з Литвою, з Польщею, або ж готується до того, що Росія на її території буде такі провокації робити. Чи це просто
руководство для того, аби підтримати, що називається, народонаселення в тонусі і контролювати ситуацію всередині країни. А Лукашенко таку риторику розповсюджує. Говоримо про це далі із Павлом Свердловим, головним редактором Єврорадіо Білорусь. Павле, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні і живе Білорусь! Добрий ранець, героям слава і живе вічно. Ну, в принципі, вже переказали те, що Лукашенко там розповідав, і КДБшник. Це далеко можна... не всі теми, які він порушував, там ще і про ядерну зброю буде. От, власне, хотілося б почути ваші враження від цього виступу якраз білоруського диктатора. З одного боку, Лукашенко має такий, скажімо так, іманентний внутрішній талант всіх навколо веселити цими своїми виступами, тобто всі нормальні люди з почуттям гумору і критичним мисленням Лукашенка висміюють. Ну, а з іншого боку, це не заважає йому залишатися при владі і проводити репресії всередині країни, ну і продовжувати от подібну риторику, таку мілітаристську, агресивну, ну, з місяця в місяць, з року в рік. Ну так, просто проверити гэтыя заявы абсалютна немагчыма, да? Ну я толькі хачу заклікаць крытычна для іх ставіцца. Ну то бок, калі нейкія дроны ліцелі сапраўды з тэрыторыі Літвы, іх сапраўды пасадзілі, на тэрыторыі Літвы іх пасадзілі, гэта быў бы міжнародны скандал, калі беларускія там памежнікі ці КДБшнікі сіламі, ну з гэтых пушак, якімі спыняюць дроны, да, сіламі радыёэлектроннай барацьбы, саджаюць дроны на тэрыторыі іншай дзяржавы. Калі іх пасадзілі на тэрыторыі Беларусі, ну мы б уже пра гэта ведалі. Была б інфармацыя, што дроны ліцелі, там іх пасадзілі, можна было б іх паказаць. Тут нічога, акрамя гэтых казак. Да, такая ж казка пра тое, што быццам бы з Украіны збіраюцца нападаць на тэрыторыю Кобрынскага района Беларусі. Нехта, значыцца, збіраецца атакаваць район, які не мяжуе з Польшай. Там вот Польша, Брэст. І далі вось гэта Кобрынскі район, да? І паклікаць туды НАТО. Да, то бок, калі так просто паслухаць, як гэта зрабілі там тысячы чалавек, якія ўдзельнічалі ў гэтым лукашэнкаўскім сходзе, і паківаць, да, то ну здаецца падобна да праўды. Калі падумаць, то хто сёння з тэрыторыі Украіны можа атакаваць Кобрынскі район Беларусі? З іншай тэрыторыі немагчыма, да? Зразумела, што украінскае камандаванне не дасць такого загаду і ніколі не ухваліць такія дзеянні. А каліноўцы, байцы палка імя Каліноўскага, які ваюе в Украіне і складзены з беларускіх добраахвотнікаў, яны де юре з'яўляюцца байцамі ўзброеных сіл Украіны. Да, падпарадковуюцца камандаванне зверху па вертыкалі, як гэта звычайна адбываецца ў войску. Ну гэта немагчыма, каб далі такі загад. Калі гэта можа быць будуць нейкія добраахвотнікі беларускія, якія рыхтуюцца ў Польшы. То ў лукашэнкаўскай карціне свету яны должны, ну, павінны трапіць ва Украіну і адтуль напасць на Кобрынскі район, захапіць яго, далі паклікаць туды НАТО, і ўжо войскі НАТО мусяць трапіць, значыцца, ізноў жа на тэрыторыю Украіны нейкім чынам, прайсці там і зайсці ў Кобрынскі район. Рэальна гэта, ну, я думаю, што кожны, хто зараз наш глядзіць, да, ён скажа, што гэта абсалютна нерэальна. Распавядаюцца гэтыя казкі, ну, ёсць дзве версіі, да. Першая, што Лукашэнка ў іх рэальна сам верыць, ну, вось, да, бачыце, вот Кобрынскі район, от Брэсты, да, і починається Кобрынський район. Так, власне, от покажемо нашим глядачам, про яке місто, який район Лукашенко говорив. Це, скажімо так, напасти на Кобрынський район і місто Кобрень можна, ну, хіба що з українського боку, там через Полісся, через всі ці болота і мочари якось пробратися. Є от єдина дорога, яка прямує з українського боку, це 35 кілометрів. Тобто Лукашенко в такий спосіб натякає, що всі ці групи бойовиків, так, чи опозиціонерів проти його режиму з України будуть туди штурмувати цей район, тому що з іншого боку від Польщі тут ще місто Брест є, так, і, ну, кордон тут укріплений, так, очевидно, що там білоруси тримають якісь значні свої сили, зрештою, як і від українського кордону. Тому все це виглядає мало реалістично, скажімо так. Ну так, магчыма, Лукашэнка ў гэта рэальна верыць. Ну і тады, калі шчыра, ён верыць у беларускую апазіцыю нават больш, чым я.
Да, тому що ну я не можу уявити собі, що зараз, от ну там завтра, я не ведаю, у наступним місяці, навіть у гэтым годзе магчыма, да, що беларускі добраахвотнікі атакують територію Беларусі, ну і тим більше територію України. Магчыма, йому просто розповідають гэтыя казачкі силовики, каб начапіць чергові зорочки на пагони, там розповісти про те, колькі яны каналаў зброї, поставки зброї перакрылі там з тэрыторыі України, натоўцы лязгаюць там гусеніцамі на танках і так далі, і так далі. Каб трымаць Лукашэнку ў тонусе, ну а Лукашэнка ў сваю чаргу трымае ў тонусе вось гэтых сваіх міньёнаў, якія ківаюць яму адказ на яго словы. Побачылі мы вось, ведаце, такі з'езд КПСС. Да, вот у лепшых традыцыях просто сабрались, паговорили про кіруючую ролю партыі, абралі там новага кіраўніка сабе, старога новага кіраўніка, і раз'ехаліся па рэгіёнах, каб гэтую лінію партыі даводзіць, значыцца, на месцах, да, там выканкамаў, да настаўнікаў, да іншых бюджэтнікаў і гэтак далей. Ну і ў прыватнасці будуць распавядаць, якія ворагі сядзяць у краіне і ў Польшы там і ў Літве. Вось жа прыклад. Ми бачили вже так Лукашенка з його легендарною указкою, картою. Вже розуміємо, звідки принаймні той напад буде готуватися, але Лукашенко ще й прокоментував, хто цей напад буде готувати, і можемо буквально короткий синхрон послухати, що він там заявив. Отслеживаем, как по ту сторону границы американцы готовят белорусскую освободительную армию, основу которой должны составить так называемый полк Калиновского и другие добровольческие формирования. Русский добровольческий корпус и белорусский добровольческий корпус ненавидят Россию, враги, москали и так далее. А корпуса сформировали і сильно взаємодействують. Російський добровольчий корпус вже залишає всі свої плани і починає йти, значить, на Білорусь з сторони української Волині. Це саме от на думку Лукашенка, він вважає, що це адекватно, і отак от воно і станеться. І, звісно, цим всім займаються обов'язково американці. Ну, тобто, маячня зашкалює, але ми насправді бачимо, так, що там сидить ця масовка, яка от слухає Лукашенка, і тим не менш... Зрозуміло, що вчора в білоруських медіа було дуже багато цих заяв, всі його цитували. І от як самі білоруси реагують на цю маячню? Чи вони взагалі ставляться серйозно до таких заяв Лукашенка, тому що заяви про можливість нападу на країну, це так доволі, скажімо так, може виглядати, ну, скажімо так, хвилююче для деяких частин білорусів? Ну, думаю, що, звісно, на частку аудиторії це працює, тим більше, що глядіть, які слова він вибирає. Білоруська визволенча армія. Це як руська освободительна армія во время... часы Гітлера, да? То бок ён адмыслова, значыцца, канструюе вось гэтую сувязь з другой сусветнай вайной, з фашызмам, да? Быццам бы вот это вот некі аналаг той таго войска, складзена з пленных рускіх, да, якое ўдзейнічала там у тым ліку на тэрыторыі Беларусі, там і на тэрыторыі РСФСР, так і часнай, і так далі. То бок гэта ў прынцыпе паслухаць цікава. Да, але, канешне, высновы кожны робіць розныя, нехта паверыць, некія статыстычныя адсоткі, да, там у межах пагрэшнасці, да. Але большасць, канешне, ну, пакруціць пальцам ля скроні, типа чарговы раз это некае трызненне, ну, тым больш што ніякіх доказаў і нічога, у прынцыпе, такого пераканаўчага не было сказана. Я б яшчэ звярнуў увагу на тое, што Лукашэнка падчас гэтага ОНС казаў пра Украіну. Гэта вельмі цікава, таму што рыторыка крыху мяняецца. Напрыклад, бачна, што далі дабро на тое, каб і Януковіча таксама цяпер ругаць, да? І Лукашэнка кажа нешта на кшталт, ну не толькі Зеленскі вінаваты ў тым, што цяпер адбываецца ва Ўкраіне. Кожны прэзідэнт, усе прэзідэнты да яго, яны набліжалі гэтую сітуацыю. Ну, а вот некаторыя і Майдан дапусцілі, да, праз тое, што там заахвочвалі карупцыю, варавалі там
і гэтак далі. І паралельна на російських там телеканалах у Салав'ёва починаюць так само шельмаваць Януковича. І ну вось тут ми бачимо, як працюють Москва і Мінськ разом. Да, як вони узгадняють позиції, і кожен по своїх каналах вони починають гэты наратывы свої распаўсюджваць. Далі. Лукашенко почав вельми поважано виказуватися у дочиненні до Зеленського. Да? Днями он його то Володя назовет, то Владимир Олександрович. Тут уже так само, он Владимир Олександрович, і, значиться, не тільки он виноватий, там все було зроблено до його, ну а он така, якби, ахвяра обставина, уже от протягував там те, що інші президенти заклали. І ось ми думаємо, що, куди дзьме гэты ветер, да? Ось, і ми, ну, така базова гіпотеза, що з Москви Лукашенко отримав інструкцію не рыхтаваць да перамоваў Глебу, да? Вось ён уяўляе сабе, што трэба будзе садзіцца з Зеленскім за адзін стол, а ці, ну я не ведаю, хадзіць вакол стала, дзе Зеленскі будзе сядзець з некімі перагаворшчыкамі там ад Расіі, магчыма, ад іншых краінаў, залежыць ад фармата перамоваў, да? Ну і калі гэта трэба будзе, да, калі гэта будзе адбывацца, ну то, канешне, треба крыху падлізаць, да, треба крыху падрыхтаваць, вось прадэманстраваць, што ну мы паважаем, да? То бок гэта ўжо нельга называць Зеленскага падонкам, як ён там называў яго паўгода таму, да, цяпер Владимир Александрович. І яшчэ я думаю, што Лукашенко уяўляе сабе гэтую перамову вельмі па-свойму, да? Што ну вось сядучыся за стол, і Росія скаже, ну, здавайтесь, якби, да, складайте зброю, виходьте з піднятими руками, віддавайте нам все, що ми хотіли. І от у таким форматі лепш продемонструвати загадзя, ну, нейкую повагу. Да? Ну, ось такі неприємні пропанови, їх приймати бицем би буде больш комфортно, да, ну, больш приємно, хочей там може чоловік погодиться на їх, ну, коли йому сказати, не що він подонок перед тим, а що він, от, Владимир Олександрович, да. Ось мені здається, що це важно в плані, ну, от, всі ці каски, да, їх можна просто відкинути в бок, да, і просто, ну, там, поржати крыху, літовці обвергають. Україна, у принципі, не коментує, тому що мені здається, ну що тут коментувати, ну який напад на Кобринський район. Ось. А ось гэтая дробязі, да, ось як зміняється риторика у дочиненні там, до Януковича, у дочиненні до Зеленського, вони можуть свідчити про те, що відбувається. Ну і ось Лукашенко таким чином виконує завдання, і якби рыхтує, да, ось гэтую Глебу, рыхтує, у принципі, і самого Зеленського до того, що ён, як Лукашенко бачить, я думаю, гэта будзе адбывацца ў Мінску ці ў Беларусі, да, ён будзе размаўляць з Зеленскім, з Лукашенко, з Зеленскім будуць размаўляць. Вось, ну і трэба неяк, значыцца, прадэманстраваць павагу, што ён цяпер робіць. Як казав один із колишніх президентів України, це ж було вже, так? Тобто були вже і перемовини на території Білорусі в Лукашенківській резиденції, де Україні наказували капітулювати, вимагали в українській делегації здатися капітулювати ще на початку Великої війни, 2 роки тому, тоді це не відбулося, але бачимо, що знову ж таки є план у Росії затягнути Україну знову за цей стіл переговорів і розглядають Білорусь як таку площадку, майданчик, де це має відбутися. А Лукашенко, він же взагалі не дурень, тобто він розуміє, що зараз Україна перебуває, ну, нехай в складному становищі, бо ми півроку чекали на озброєння західне, і ситуація на фронті погіршилася за цей час. Але все одно це не те критичне становище, в якому Україна перебувала у, скажімо так, березні 22-го року, коли російські війська під Києвом стояли, так, і в нас було і Херсон окуповано, і Харків, ще незначно більшу територію окуповано, ну і так далі. Гірша була ситуація у нас, і не було зрозуміло взагалі, чи Україна встоїть і втримається. Тоді вимагали капітулювати, тоді проводили перемовини на території Білорусі. Зараз Лукашенко має розуміти, що Україна вже не в тій позиції, що Україна набагато впевненіше себе почуває. Він реально розраховує, що ці перемовини десь в Мінську чи на території Білорусі справді можна організувати, і Україна на це піде?
Я думаю, що він пам'ятає найперш 2015 год, коли приїжджав Оланд, коли приїжджала Меркель, і Порошенко з Путіним проводили перемову у Мінську, і Мінськ на деякий час став прямо центром, ну, реально сусветной политики, да, и, конечно же, роль Лукашенко была там, ну, такая важная, да, стоять побач, и он казал, что он бутерброды с кавой подносит, але, ну, тем не меньше, и он отчувал властную важность, и он хочет, как бы это повторилось. Таки камбэк с изоляции, с ситуации, коли он обкладены санкциями, да, коли его лечить агрессором, раптом ускочить у миротворцы. И я думаю, что он саправды верит у тое, што гэта магчыма. Ну вот Расія яшчэ націсне, пойдзе ў нейкі наступ летам, пра гэты наступ, у прынцыпе, кажуць і ў Кіеве, да, і змусіць, да, ну я не ведаю, абкладзе Харкаў, ну вот што можа быць у яго ў галаве? Вось гэта можа быць у яго ў галаве. Я думаю, што гэта яму Пуцін, у прынцыпе, і распавядае пра такія планы ў размовах. І ён, сыходзячы з такіх прагнозаў, і дзейнічае, сыходзячы для таго, ён і рыхтуе глебу. Ну, я, канешне, спадзяюся, што гэта не спраўдзіцца, што дапамога дойдзе, і Украіна ўсё ж такі адкіне расіян, прынамсі, зменшыць гэту пагрозу для сябе, якая б змусіла, сапраўды, расіянам дыктаваць, якія гэта будуць перамовы. Ну, і калі расіяне будуць дыктаваць, так, канешне, яны абяруць Мінск, таму што гэта іх тэрыторыя. Гэта тая тэрыторыя, дзе яны распараджаюцца на 100%, дзе яны гаспадараць, і дзе Лукашэнка зробіць для іх усё, што заўгодна. Ну, і мы бачым, што глеба для іх з боку Лукашэнкі, да, яна прапрацоўваецца. Ще також вчора серед всіх отих заяв, тієї маячні, яку говорив Лукашенко, хотілося б все ж таки ще одну відзначити, тому що не міг він не згадати про ядерну зброю. Якщо коротко, то Лукашенко дуже пошкодував, що Білорусь залишилася без ядерки. І, знову ж таки, звинуватив в тому американців, звісно, що. А можемо також короткий синхрон послухати, що він там сказав. Що стосується ядерного оружия, ми на території Білорусі мали самое современное на то время, оно и сейчас на вооружении в России, самое современное стратегическое оружие. Были размещены, и я их видел, как я говорил, обнимался с ядерной боеголовкой стратегического назначения. Вывели. Мне пришлось подписывать этот документ, о котором говорил министр Будапешти. Но если бы мне пришлось принимать тогда решение, мы бы никогда не вывели стратегическое ядерное оружие с территории Беларуси. Это был мощнейший арсенал. Нам не надо было бы никакого другого современного оружия. Чого Лукашенко такий раптом розчарований, що в нього нема цієї ядерки? У нього ж є з-під бокою Путін, який йому, кажуть, тактично привіз, і нібито там все має бути. Знову можна пообійматися з боєголовкою. Так. В чому такі проблема? Приємні спогади з юності, коли Лукашенко обіймався з бомбою. Мені здається, це досі його зігріває холодними ночами зимовими. Ну, є кліп, де Кім Чен Ін обдимається з ядерною ракетою, там, я вже не пам'ятаю, чий. Little Big, так, мається рацію. Лукашенко, він давно каже, що він шкодує про вивод ядерної зброї совєтської з Білорусі. І ось, ну, до речі, прогучала хоч ніяка конкретика, от він сказав, що некілька десятків ядерних зарядів привезені на території Білорусі. І ви маєте рацію, здається, може поїхати пообдиматися, але чомусь не їде і не обдимається. І мені здається, що ми з вами вже обмірковували, що гэтая зброя дагэтуль може бути віртуальною абсолютно. Ну, навошта вести реальну ядерну зброю, видатковувати сродки, увогулі чапаць її там, коли можна просто усім про її розповідати. А після, наприклад, ну, прийде час Путіну гандлявацца за нешта. Магчыма, за некія умовы для сябе, магчыма, за некія капіталы для сваіх сяброў, магчыма, за нешта для расійскіх тэрыторый. Да, і ён скажа, ну, давайте выведу з Беларусі ядерную зброю. Як вам? Типа такая саступачка. Ну, окей, скажуць, вывозь. Ну, і ён праз месяц скажа, ну, вывел. Да? То бок, калі нічога не заводзіць, можна также виртуально вивести,
і на гэтым зарабіць сабе палітычных ачкоў. Карацей, пакуль Лукашэнка рэальна не абдыміцца з новай стратэгічнай, тактычнай, я не ведаю, якой ядзернай баегалоўкай, пакуль ён не пакажа, таму што ну вот у незалежных журналістаў няма магчымасці з'ездзіць і паглядзець, спраўдзіць, ёсць ці няма. Да, можа быць, эксперты МАГАТЭ могуць трапіць некуды, дзе цяпер захоўваюцца гэтыя ядзерныя баегалоўкі, каб паглядзець на умовы захавання там і гэтак далей. Да, вось яны маглі б пацвердзіць, да, што яны ўжо прывезеныя і сапраўды ёсць. Але ну пакуль па фактах гісторыя з ядзернымі баегалоўкамі, яна мае столькі ж доказаў, як і гісторыя з атакай літоўскімі дронамі аб'ектаў пад Мінскам ці падрыхтоўку напада на Кобрынскі раён. Так што ну працягваем чакаць, да, пакуль Лукашэнка пакажа, што нейкая зброя рэальна прывезеная ў Беларусь. Пакуль гэта ўсё казкі для міжнароднага вялікага міжнароднага гандлю. Наразі ми тільки дивимося, з якої сторони готується на Білорусь напад, і кожен раз з іншої. Але так виглядає, що зараз в Лукашенка є два пріоритети. Перший – це ядерка, а інший, як би це дивно не звучало, – нафта. А з'явилася в білоруських медіа така заява про те, що Лукашенко доручив підлеглим знайти нові джерела нафти в країні. І зараз видобутком цієї сировини займається тільки одна компанія, йому мало, тож, якби так би мовити, терміново знайти і викупити. Про що це взагалі говорить така заява, що задумав Лукашенко, і де йому збираються шукати ці родовища нафти раптом в Білорусі? Ну, увогалі, гэта сапраўды цікава, таму што пра нафту Лукашэнка звычайна пачынае казаць, калі адносіны з Расіяй накаляюцца. Ну, таму што Беларусь, яна залежыць в гэтым плане ад Расіі. Беларусі там трэба шмат нафты, здабывае яна толькі дзясятую частку ад таго, што трэба. І, канешне ж, калі нарасціць здабычу ўнутры, зменшыцца залежнасць ад таго, што трэба набываць у Расіі. Расія дыктуе кошты, захоча паднімець, захоча падатковы манёвр правядзе, там захоча будзе яго кампенсаваць, захоча не будзе кампенсаваць. І гэта ўсё татальная залежнасць. Сёння, здаецца, няма нейкай напружанасці ў адносінах з Расіяй, але Лукашэнка ўсё роўна кажа пра нафту. Магчыма, гэта звязана проста з тым, што прызначаецца новы міністр прыроды і навакольнага асяроддзя, ну і трэба ж з ім пра нешта пагаварыць. Ну і Лукашэнка яму такі патрабіць, ну нашукай там нафту якую-небудзь. Веру, што яна ёсць. Што характэрна, заўжды, калі Лукашэнка неяк адчуваў, што недзе ёсць нафта, беларускія геолагі яе знаходзілі. Да? Гэта такая вось таталітарная сітуацыя, да? Ну хочаш – на. Я думаю, што навука, яна дазволіць яшчэ знайсці шмат нафты там, дзе яе раней не знаходзілі. Па суседству з ужо адкрытымі свідравінамі можна прабурыць новыя, можна другі раз знайсці нафту там, дзе яе ўжо знаходзілі, але, ну, у прынцыпе, адчытацца, што нафта ёсць. Але сітуацыя-то ніяк не выправляецца. Знайшлі нафту ў 14-м годзе, ў 15-м на Прыпецкім прагіне, ў Рэчыцкім раёне. Да, але залежнасць ад Расіі засталася роўна такой жа, як яна была. То бок, здаецца, нафта знаходзіцца, але праблема не вырашаецца. Нават калі яе трэба вырашаць, нават калі з Расіі канфліктная сітуацыя. Так што, ну, гэта ўсё ізноў працяг такой старой песні, нафта знойдзецца, а праблемы застануцца. Тут залишається побажати Лукашенкові не зупинятися на нафті. Він може забажати у розмові з міністром екології знайти, наприклад, наступного тижня родовище нікелю, урану, платини на території Білорусі. І я думаю, що якісь там білоруські геологи підмахнуть дійсно. І прийдеться знайти, справді. Ну, коли Лукашенко каже, то не знайти немагчимо. Да, это значит згубить свои утульные кресла, ну и пойти махчимо в турму, а этого никому не хочется.
звісно. Ну що ж, бачимо, дійсно, на арені цьому виступи, на арені Лукашенка виступи все яскравіші, яскравіші. Зрештою, ми багато часу сьогодні приділили розбору і маячні, яка з боку Лукашенка лунала, і тим його реальним мотивом, чому він це говорить. Павле, я вам дякую за те, що знайшли цей час і поспілкувалися з нами в ефірі 24-го. Тримаємося разом. Павло Свердлов з нами був на зв'язку. Говорили ми про Білорусь і про ту ситуацію, яка відбувається і в голові Лукашенка, і в реальності у наших сусідів із півночі. Ну, тим часом Путін, знову ж таки, теж відзначився заявою вчора, яка опинилася у заголовках світових видань, планує їхати бункерний дід, диктатор кремлівський, до Китаю. Знову ж таки, звіряти годинники, зміцнювати відносини між Пекіном і Москвою. І, знову ж таки, вчора на з'їзді Союзу російського промисловців і підприємців Путін мав платформу, сцену для того, аби зробити подібну заяву. Все це обставили у стилі, знову ж таки, дешевого такого спектаклю аматорського. Той залу чоловік, який порушив це питання, чи не пора би знову з'їздити в Пекін до наших друзів і партнерів. Навіть з собою подарунок Сі Цзіньпіню прихопив і запропонував Путіну поїхати не з порожніми руками, а з книжкою письменника російського 19 століття Ніколая Чернішевського «Що ділять?». Так, як виявилося, на думку власне росіян, або тих, хто брав участь у цій сценці із Путіним, це улюблена книжка Сі Цзіньпіня. Виглядало все це доволі таки жалюгідно і комічно, але Путін відповів згодою і сказав, що збирається в Китай їхати і вже в травні відвідає своїх пекінських друзів і Сі Цзіньпіня особисто. Можемо послухати, як це було, як це виглядало. Книга 1953 года. Это день рождения и год рождения Си Цзиньпиня. Это его любимый автор и любимая книга. Если вдруг... Владимир, вы в Китай собираетесь видеть? Да. Планируется визит вот в мае. Я обязательно возьму с собой и передам нашему другу эту книгу. Он крепкий руководитель и мужчина настоящий. Крепкий руководитель і мужчина настоящий, компліментів відсипав, так відсипав. А цей от чоловічок із залу, бачимо, що з переляку аж слова забув. І, щось пішло не так. Так, але принаймні дійсно за травку цю він закинув, і Путін мав нагоду висловитися з приводу своєї поїздки до Китаю. Чи ця поїздка відбудеться, чи ні, ми побачимо. Зараз наразі триває візит Ентоні Блінкена до Китаю. От і ще сьогодні зустрічі у нього заплановані у держсекретаря Сполучених Штатів у Пекіні, зокрема, кажуть, що і Сі Цзіньпінем він зустрінеться, хоча попередньо ніхто цю зустріч не заявляв, не анонсував. Але із Ван І вже зустрівся Блінкен, а Ван І – це у нас головний партійний дипломат Пекіна, китайський дипломат, відповідальний за зовнішні стосунки Китаю. І Блінкен, держсекретар США, на цій зустрічі висловив своє занепокоєння і стурбованість Сполучених Штатів про те, що Китай таки підтримує Росію зараз, російську економіку, індустрію, надає товари і обладнання подвійного призначення, верстати, які Росія використовує для виробництва зброї, в тому числі складні верстати і двигуни для виробництва складних ракет або компоненти цих двигунів, правильніше сказати, самі двигуни, звичайно, Китай не постачає. І такий от діалог доволі такий жорсткий із різноманітними пунктами і точками, де не сходяться Пекін і Вашингтон, звичайно, відбувається зараз у ці дні. До чого він призведе, поки складно сказати, але принаймні Сполучені Штати зараз послідовно ведуть цю лінію дійсно попереджень, скажімо так, і виставлення меж дозволеного для Пекіну в його зовнішній поведінці, політиці і відносинах із Росією, зокрема. Ми сьогодні вже трохи говорили також про ядерну зброю, але це було таке більше в контексті жартів, те, що стосувалося Лукашенка, наскільки вона йому потрібна, як він шкодує, що американці її відібрали. Але насправді вчора ввечері також линали цілком серйозні заяви стосовно того, що відбуватиметься з ядерною зброєю у країнах НАТО, скажімо так. І, звісно, що реакція з боку Росії не забарилася. В них це, знаєте, як червоний такий прапірець, тільки чують слово «ядерна зброя», відразу реагують, коментують. І тут взагалі не стримують своїх емоцій. Власне, про що йде мова? Вчора президент Польщі Анджей Дуда заявив, що він запросив прем'єр-міністра Дональда Туска до президентського палацу 1 травня,
І запросив він його якраз для того, аби обговорити розміщення ядерної зброї за програмою НАТО «Nuclear Sharing». І от цитували польські ЗМІ вчора цю заяву. Дуда нагадав, що якраз під час його нещодавнього візиту до Сполучених Штатів питання цієї програми і можливості участі в ній Польщі виникало в розмовах з політиками і журналістами. І він сказав, зацитую, я давав коментар з цього приводу для польської газети. Прем'єр-міністр Дональд Туск тоді сказав, що хотів би зустрітися зі мною на цю тему і поговорити. Я відповів, що, звичайно, готовий. Тому відразу направив це запрошення до прем'єр-міністра. І отака зустріч попередньо має відбутися за тиждень, 1 травня. А тоді нагадаємо, що в інтерв'ю, якраз яке з'явилось 22 квітня, польський президент заявив, що в разі рішення союзників про розміщення ядерної зброї в межах спільного використання ядерної зброї, також і на нашу територію, з метою зміцнення безпеки східного флангу, Варшава буде до цього готова. Тобто, якщо потрібно буде робити якесь переміщення цієї ядерної зброї, десь його по Польщі переносити, відносити, скажімо так, щось там змінювати, то каже польський президент, що Варшава буде до цього готова і готова піти на цей крок. І от після того сказав, власне, прокоментував цю заяву прем'єр-міністр Польщі, сказав, що ця заява доволі така серйозна, і ідея такою дуже масовою і дійсно має велике значення, тому хотілося б її більше обговорити, що там Дуда мав на увазі. Нагадаю так, що Nuclear Sharing – це така програма НАТО, вона діє ще з 60-х років, і це якраз один з таких елементів стримування ядерного стримування НАТО, які пов'язують Сполучені Штати та їхні європейські союзники, які не мають власної ядерної зброї. Тобто це таке практичне поширення ядерної парасольки Сполучених Штатів на Європу. І от якраз про це, зокрема, Дуда говорив під час свого візиту до Сполучених Штатів. І от, звісно, що після цієї заяви не змогли ніяк абсолютно росіяни промовчати, відразу відреагували. Зокрема, на цю ідею відреагував заступник міністра закордонних справ країни-агресорки Сергій Рябков і сказав, що от, значить, вже фактично почали погрожувати бити по тих ядерних об'єктах в НАТО в Польщі, про які ще зараз навіть мова не йде. Зацитую, що сказав російський, так би мовити, дипломат, каже, що усі ці політики, які зараз з власних причин захоплення обговорюють у Польщі та за її межами таку схему, мають зрозуміти, що зрушення у цьому напрямі безпеки Польщі не додадуть, а відповідні об'єкти точно стануть ціллю. І в нашому військовому плануванні вони будуть на передньому плані. Тобто, фактично, російський дипломат відкрито почав погрожувати Польщі у тому, що якщо раптом стануться якісь переміщення, то ці об'єкти також стануть ціллю, військовою ціллю для Російської Федерації. І, знову ж таки, це вже така не перша заява пряма від Кремля, від їхніх представників, від Російської Федерації стосовно того, що Росія готова нібито застосувати цю ядерну зброю. І от дуже її дратує, коли країни НАТО, Сполучені Штати відповідають тим самим, скажімо так, і пояснюють, скільки тієї ядерної зброї є, де вона може бути розташована і що робота в цьому напрямку триває. Тож бачимо, що у Росії, знову ж таки, продовжують, скажімо так, дуже багато говорити про ядерку і вважати її таким своїм головним джокером, козором ще у рукаві для того, аби якось погрожувати і все ще нібито створювати враження про якісь червоні лінії, які є у війні проти України. Ну, кожна така згадка про ядерну зброю, про те, що вони там будуть бити по Європі, ракети будуть летіти на Берлін, Париж, Лондон, Варшаву і так далі. Кожна така заява без підтвердження таких слів, це добре, що росіяни не вдаються до таких дій, але ця риторика постійна, вона, звичайно, понижує, скажімо так, рівень тривоги в Європі, бо всі звикають до того, що Росія кожного тижня мусить щось про ядерну зброю сказати, чи то Путін, чи то Медведєв, чи Шойгу, чи заступник Лаврова, але хтось про це брякає обов'язково, і, ну, відповідно, ну, це як у тій байці про Вовка і хлопчика, який про нього кричав постійно, ніхто вже не вірить, що це насправді станеться. Ну, у казці це сталося, зрештою, але в цьому випадку є сподівання вважати, ну, є всі підстави вважати, що цей блеф російських дворових хуліганів, які у Кремлі засіли, далі слів і не піде. Тобто це намагання справді шантажувати, залякувати. Але бачимо, чим, власне кажучи, відреагував Захід на вимоги Росії Путіна, не поширення НАТО, скажімо так, до російських кордонів. Захід прийняв до свого оборонного альянсу Швецію, Фінляндію, ну і, власне, кордони безпосередньо Росії з НАТО лише збільшилися і зросли. Хоча Путін якраз стверджував, що це неприпустимо абсолютно, робити цього не можна. Підльотний час ракет, там, ядерних,
боєголовок там до Санкт-Петербургу і Москви критично зменшиться. І робити це не можна. Хоча вже ми розуміємо, що і Естонія, Литва і Латвія давно в НАТО, і це безпосередньо кордон із Росією і близько до Санкт-Петербурга і Москви. Але про загрозу з боку НАТО і Шойгу знову згадував сьогодні. Його нові заяви цього так званого міністра оборони стосуються того, що війська НАТО тепер впритул стали до кордонів Росії, на кордонах Росії, і створили додаткові загрози військовій безпеці країни. Це нова заява Шойгу. Каже, хочу підкреслити, що це не ми, а вони до нас прийшли, що вчергове показує, що західникам вірити не можна. Ну, така, знову ж таки, абсурдна за своєю суттю заява, оскільки Росія починає війну, розв'язує агресію, нападає на незалежну країну Європи, фактично, а крім того, погрожує усім іншим західним країнам, що з ними станеться те саме, якщо вони вступляться за Україну. І після того, як коли Захід таки починає Україні допомагати, а ще починає допомагати тим країнам, які межують із Росією, захистити їх і приймає їх до Альянсу оборонного, на це от реакція з Москви передбачувана. Звісно, вони там починають знову всім погрожувати, заявляти, що все це створює якісь додаткові загрози для безпеки і існування Росії. Ну, окремі ще корисні ідіоти на Заході є, в тому числі з академічних середовищ, люди, які себе інтелектуалами називають, які теж подібні мисливіруси поширюють із Кремля, от говорять, по суті, мовою Шойгу, але запаковують її трохи розумнішу риторику і лексику, але ми розуміємо, що це, власне кажучи, от російська, скажімо так, дезінформаційна модель, пропагандистська модель, усіх на світі звинуватити навколо і перевести стрілки, в тому числі от просто приховуючи реальні свої мотиви і наміри стосовно того, як вони прагнуть діяти щодо західного світу, щодо своїх опонентів. І Шойгу вкотре відзначився у цьому напрямку за виявою про те, що НАТО Росії загрожує і наближається все ближче. То й буде наближатися все ближче і озброюватися, і східний фланг НАТО буде зміцнюватися і в тому числі використовувати і ті засоби, раніше не бачені для своєї оборони. Недаремно от Польща вже говорить про розміщення ядерної зброї на своїй території, бо інакше з Росією вести діалогу не можна, лише силу вони розуміють. Друзі, ну і власне нагадуємо наприкінці цієї ефірної години, що ми можемо підсилити наші сили оборони простим способом, донатами, і допомогти, зокрема, 24-й бригаді отримати транспорт, повнопривідний мікроавтобус Volkswagen T5, на який ми збираємо спільно із вами, з нашими глядачами, 270 тисяч гривень для того, аби придбати і 24-ці на Донеччину поставити, от доставити цей мікроавтобус. Зібрано вже більше 60% необхідної суми, за що дякуємо вам за вашу активність, за ваші донати. Ми суттєво збільшили за цей ранок надходження от на цей збір. І віримо, що ваші донати зараз активізуються і ще більше. Власне кажучи, ви будете долучатися до цього збору. QR-код на екрані, за яким можна це зробити. І ми дякуємо вам за кожну гривню, за кожен внесок, за кожен донат на підтримку наших сил оборони. І, зокрема, 24-ї бригади. Це наш актуальний збір на сьогоднішній ранок. Ми з Настею вам дякуємо також за увагу, за те, що ці три години ранкові швидко прийшло, так? Ми разом провели і дійсно промайнули вони непомітно, а вже за кілька хвилин і перерва промайне непомітно. І в цій студії продовжить з вами спілкування Софія Трощук на найважливіші, найактуальніші теми сьогоднішнього дня. Тож не перемикайтеся, залишайтеся з 24-го.